Вимушений простій енергоблока-мільйонника у осінньо-зимовий період – це навантаження на інші види генерації. Україні, яка переживає дефіцит енергоносіїв, виведений з ладу атомний блок коштував би надто дорого. Нагадаємо, що енергоблок номер 2 Южноукраїнської АЕС був відімкнений від енергомережі 28 вересня о 4:22. Спрацювала система електричного захисту генератора. Після обстеження виявили пошкодження обладнання, яке виконує функцію збудження генератора. Первоначально, когда вскрыли оборудование после основного блока, то обнаружили то, что у нас сгорело вентильное колесо. Мы начали избирать возбудитель, обнаружили еще, что у нас повреждение оказалось еще и на обмотке самого этого возбудителя. Провели дефектацію та намагались проаналізувати усю інформацію, щоб визначити причину і зрозуміти, як розвивався процес пошкодження. Использовали видеоэндоскоп для того, чтобы залезть туда вовнутрь обмотки этого возбудителя, чтобы посмотреть, что внутри там происходит. Точнее, произошло уже. Чтобы оцениться с масштабами повреждения до вскрытия. Розглядали декілька варіантів щодо відновлення системи збудження генератора. Один з них – ремонт якоря. Але його можливо здійснити лише в заводських умовах. А от магнітну систему пошкодженого збуджувача взялись виконувати фахівці Атомремонтсервісу. Нужно відновити обмотку, щоб вона була робочою, щоб міняти нужно було не повністю возбудитель, а тільки якорь. Обладнання на заміну шукали в Росії та Болгарії, бо там є енергоблоки так званої малої серії. Запасних там не знайшли. Та й придбання було б процедурою дорогою і тривалою. Резервний якір збуджувача довелось взяти на Запорізькій АЕС. Щоправда, він мав конструктивні відмінності та був недоукомплектованим. Ми розуміли, що варіант вирішення проблеми є. Є обладнання, яке можна використовувати. Нужно було придумати, як його вставити в существуючу конфігурацію на блок номер 2. І це була, на мой взгляд, не тільки унікальна, но і дуже складна інженерна задача. Резервний якір збуджувача був більш нової моделі і мав деякі конструктивні відмінності. Зокрема, його ротор на 1,5 метра коротший. Конструктивно ротор генератора старый имел участок для подвозбудителя. Но он уже давно был выведен из схемы. Вот. Новые ротора, изготавливаемые заводом «Электросила», город Санкт-Петербург, они уже на 1,5 метра короче и не содержат в себе участка подвозбудителя. Поэтому у нас резервный ротор, который мы привезли из Запорожья, он на 1,5 метра короче. И это требует перемещения нашего подшипника номер 14 на 1,5 метра в сторону генератора. Ідею реконструкції якоря збуджувача взяли в роботу. У мозковому штурмі брали участь фахівці електроцеху, енергоремонтного підрозділу, турбінного цеху, цеху ТАВ, АРСу. Вирішували, як поєднати обладнання. Та основна відповідальність була покладена на конструкторсько-технологічний відділ. Їм необхідно було зробити розрахунки та оформити документацію на кожен етап роботи. І найголовніше – узгодити її з виробниками обладнання, проєктантами, контролюючими органами. Одни занимались транспортировкой, то есть разрабатывали чертежи, документацию и все прочее. Другие – приспособлением для... Третьи – изготовлением деталей для крепления подшипника. Четвертое – перемонтаж трубопроводов, маслопроводов. Оно же все перестанавливалось. Технология на сварку, контроль, виды контроля, нормы оценки качества – все расписывалось. З особистими інтересами ніхто не рахувався, трудились на спільний результат. Залишались після роботи на вихідні. Увесь відділ, а це 21 людина, став наче єдиний механізм. З гордістю про своїх колег розповідає заступник начальника КТВ Володимир Гребенюк. Він і сам провів у машинній залі немало часу. Креслення доводилось постійно коригувати і уточнювати. Получила завдання і пішли на місце. Было, заэскизировано то, что изначально так, как выполнено. А потом уже с учетом переноса, смотрели, как лучше обвязать потом, так сказать, новое местоположение подшипника. Найскладнішим моментом у суміщенні обладнання атомники вважають перенесення одного з підшипників та облаштування під нього фундаменту. Виконання робіт доручили фахівцям енергоремонтного підрозділу та Атомремонтсервісу. Мой коллектив занимался монтажом фундаментной плиты новой, которой не было. Там целая конструкция была разработана. Мой коллектив занимался центровками линии вала,
исправлением коленчатости линии вала, маятника, ремонтом подшипников. Вот этот комплекс выполнял как раз ЦРТМО ОП «Арс». На генераторе одновременно работало до 30 человек. Это вот всех служб, цех ТАИ в том числе. Потому что все это надо было перетрассировки делать, и кабелей, и связей, и маслопроводов, и перестановку подшипников, изготовление щитов, потому что, и крепление под подшипник номер 14 в тому числі. Оперативно виконати поставлене завдання також вдалося завдяки злагодженій роботі служб комплектації атомної станції. Вони в Україні знайшли компанію, що змогла в короткий термін виготовити унікальне обладнання, якого не вистачало для оснащення системи збудження генератора. Практически за неделю были оформлены все договорные отношения с этим производителем, и комплектующие подоспели очень вовремя. Мы ни на секунду не задержали ремонтные работы на блоке из-за отсутствия комплектующих. Напруга у персоналу АЕС не спадала, адже після встановлення обладнання на штатне місце необхідно було здійснити його наладку, виставити повітряні та магнітні зазори. Цим займався персонал електричного цеху та служби наладки і випробувань обладнання. Вімкнення енергоблока в мережу усі очікували з хвилюванням. Кожен турбувався як за загальний результат, так і за свою конкретну роботу. На генераторі були успішно проведені усі випробування, і 1 листопада о 2:42 енергоблок було вімкнено в енергомережу України. Того, за що переживали усі учасники процесу, не сталося. Вібрація після заміни обладнання не збільшилась. Це означає, що робота проведена якісно. Сьогодні енергоблок навантажений до номінальних параметрів і щогодини видає в енергомережу 1 мільйон кВт. А южноукраїнські атомники записали у свій актив досвід з проведення унікальних робіт. На станции, я бы сказал так, такой вот коллективный разум, такой интеллект существует, который может сделать такую работу. Не каждое предприятие, поверьте мне, не каждое, наверное, на сегодня вот в нашей стране может решить такую задачу вот так быстро, сжато и правильно. Что самое главное, что мы получили хороший результат. Все участники, которые занимались этой работой, я уверен, будут гордиться тем, что они принимали непосредственное участие в таком сложном процессе.